Тренування пасек, натівський стандарт взаємодії в морі військових кораблів країн-учасниць Північно-Атлантичного альянсу. До цих навчань залучався український фрегат «Гетьман Сагайдачний» та вертольоти і літаки морської авіаційної бригади. Вдень і вночі військові моряки обох країн відпрацьовували різноманітні варіанти спільних дій під час навчань з протиповітряної оборони, відбиття нападу асиметричних загроз, передачі легких вантажів, пошуку підводного човна. І все це в доволі складних штурмових умовах. Згідно з міжнародними договоренностями між Україною і Америкою та планами НАТО щодо підтримання своїх чергових сил, був здійснений захват есмінцем в Чорне море. Помимо України, вони відпрацьовували послідовно з військовими флотами Болгарії та військовим флотом Румунії подібні заходи. Тому низка тренувань, так як ми являємося країною-партнером, пройшла наша черга. Протягом усіх тренувань роботи в морі вистачало не тільки військовим морякам. Суттєво збільшили рівень свого повітряного вишколу за рахунок кількості годин нальоту екіпажі палубного вертольоту К-27, протичовнового вертольоту Мі-14, а також літака Ан-26. Під час візиту на борт фрегата «Гетьман Сагайдачний» члени екіпажу американського есмінця особисто мали змогу спостерігати за чіткими та злагодженими діями військових моряків і морських авіаторів в штурмових умовах. Під час навчання американська сторона дуже високо оцінила навички особового складу фрегата «Гетьман Сагайдачний» щодо до цих навчань. Також особисто я оцінюю дії екіпажа на відмітку «Добре». Особо сподобалось те, що були відновлені та вдосконалені навички по роботам згідно керівних документів НАТО. Отже, цей захід став черговою доброю нагодою відпрацювати сумісні дії кораблів України та США в різних умовах та обставинах, підтвердивши рівень роботи екіпажу фрегата «Гетьман Сагайдачний» стандартам НАТО. Заходи міжнародного співробітництва продовжуватимуться і надалі згідно плану, затвердженому на цей рік.